Михайло Стельмах Гуси лебеді летять, повість. Фрагменти моїм батькам Ганні Іванівні і Панасу Дім'яновичу з любов'ю і зажурою. Розділ перший прямо над нашою хатою пролітають лебеді. Вони летять неще розпатланих, обвислих мар і струшують на землю бентежні звуки далеких дзвонів. Дід говорить, що так співають лебедині крила. Я придивляюся до їхнього маяння, прислухаюся до їхнього співу, і мені теж хочеться полетіти за лебедями. Тому і підіймаю руки, наче крила, і радість, і смуток, і срібний передзвін огортають та огортають мене своїм снуванням. Я стаю ніби меншим, а навколо більше росте і міниться весь світ. І загачене білими хмарами небо, і одноногі скрипучі журавлі, що нікуди не полетять. І полатані веселим зеленим мохом стріхи, і блакитнава діброва під селом, і чорнотіла туманцем підволохачена земля, що пробилася з під снігу. І цей увесь світ тріпоче міниться в моїх очах, віддаляє та віддаляє лебедів. Але я не хочу, щоб вони відлітали від нас. От коли б якимсь дивом послухали мене, зробили круг над селом і знову пролетіли над нашою хатою. Аби я був чародієм, то хіба не повернув би їх? Сказав би таке таємниче слово. Я замислююся над ним, а навколо мене починає кружляти видіння казки, її нерозгадані дороги, дрімучі праліси і ті гусили бідята, що на своїх крилах виносять із біди малого хлопця. Казка вкладає в мої уста оте слово, до якого дослуховуються земля і вода, птиця в небі і саме небо. От і принесли нам лебеді на крилах життя, говорить до неба і землі мій дід Дем'ян. У його руці весело поблискує струг, яким він донедавна вистругував шпиці. Життя дивуюсь я. Еге ж, і весну, і життя. Тепер внучку геть чисто все почне оживати, скресне крига на ріках та озерах. Розмерзнеться сік у деревах, прокинеться грім у хмарах, а сонце своїми ключами відімкне землю. Діду, а які в сонця ключі? Ще більше дивуюся я, бо й не догадувався досі, що воно, наче людина, може мати ключі. Золоті, внучку, золоті, і як воно відмикає ними землю? А ось так якоїсь доброї години гляне сонце зі свого віконечка. Побачить, що там і земля, і люди, і худібка, і птиця помарніли і скучили за весною, та й спитає місяця брата, чи не пора землю відімкнути. Місяць кивне головою, а сонце усміхнеться і на промінні спустить у ліси, у луки, у поля і на воду ключі, а вони вже знають своє діло. Я уважно слухаю діда і раптом страхаюся діду, а сонце не може їх загубити, як наша мама. Що, Що надзигльований, Мов сіроблокитнаві, побризгані росою, безсмертники оживають старі очі. Дід ошелешено, підкидає вгору брови. Потім од мене вільною рукою і починає сміятися. Він дуже гарно сміється, хапаючись руками за тин, ворота, ріжок, хати чи дерево. А коли немає якоїсь підпірки, тоді нею стає його просохлий живіт. У таку хвилину вся дідова постать перехитується, карлючки вусів, отстовбурчуються, з рота вириваються, клекіт і ох, рятуйте мою душу. З одежі осипається дерев'яний пилок, а з очей так бризгають сльози, що, хоч горня підставляй під них. Тепер я заспокоююся. Значить, сонце не може загубити своїх ключів, воно їх десь носить на шиє або ув'язує на руці. Так і треба, щоб потім не бідкатись і не морочити комусь голови. Діду, а куди лебеді полетіли? На тихі води на ясні зори, пересміявшись і споважнівши, урочисто каже дід, поглядом показує мені на хату та йде до вчорнілої катраги майструвати колеса. Так, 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 погоджується стара качка і ще раз одним оком поглядає вгору. А я стою серед подвір'я і по-своєму перебираю дідові слова. Переді мною, наче брама, розчиняється діброва. До мене живовидячки наближаються далекі тихі води і прихилені до них зорі. Це в таких краях, де я ще не бував, і покотилася туди моя стежина, мов клубочок. І так мені хочеться піти в лісову далечень, побачити з якогось незнайомого берега отих, наче зі срібла вилитих лебедів, подивитися на їхні співучі крила, що в теплому ірію захопили весну та принесли нам. Але з ким я піду, і де мені взяти чобіт? Тільки тепер дивлюся на свої босі посинілі ноги. Важко зітхаю та плентаюся до хати, щоб не схопити маминого запотиличника. І що це за мода пішла? Не встигнеш, бо соніш вискочити з хати, як одразу сварять, а то духопелять тебе і називають махометом, вариводою, лоботрясом. А в чому ж ти вискочиш, коли тепер не кожний дорослий розживеться на взуття? Скажи про це знову ж розумником назвуть тебе. Затюкують, ще й що за мною давно плаче попруга з мідною пряшкою, горіла б вона зі своїм плаканням ясним вогнем. А як дурно, пусто перепало мені, коли тільки зазиміло, і перший льодок запах чорнобривцями. Тоді наш прицерковний пагорб і ковзанку біля нього вкрила дітвора, усі на санчатах або на дерев'яних ковзанках. Їх роблять так береш по довжині. Чобота – брусочок березини, явора або кленини. Виструхиш із нього копаничку, робиш східчик для каблука, а низом рівненько пропускаєш дріт, що товщий, то краще. От і вся мудрація, зате скільки втіхи від неї. Дивився, дивився я з вікна, як раюють інші, та й, вибравши слушну хвилину, тихцем шатнувся в сіни. Вихопав з-під жора ночовки, заарканив їх мотузочком, і бо пометлявся до дітвори. Ніхто я не здивувався, що я притирився з такою снастю, бо на чому тільки тут не каталися: одні на санчатах, другі на грамаках, треті на шматковій жерсті, четверті умудрилися замість ковзанів осідлати притерті худоб'ячі кістки, п'яті на підковах. А Іван, дядька Миколи, спускався на перевернутому до гори ногами ослінчику. Головне було не на чому їхати, а щоб тільки їхати, коли ж гепнешся, не кривитися, а реготати з усіма. Яка то була втіха вибратися на самісіньку маківку пагорба, переморцем поглянути на засніжене село, що бавилося димами, усістися на свого самоката та гайда, гайда, гайда на весь дух донизу. Машинерія твоя летіть аж гуде, вітер у вуха пересвистує, з боку собаки гавкають, на дзвіниці дзвонять, перед тобою хати хитаються, підстрибують, уся земля йде обертасом, а ти, мов кум королю, розсівся на своїх ногах, щоб не так мерзли, і переганяєш дівчат або якогось страхополоха з розгону, вирізаєшся в чиї санчата і м'ячем вилітаєш на сніг. А ззаду ще ще хтось наїжджає на тебе і вже росте от таке накупа, у якій усе регоче верещить, клобочиться, видирається наверх і жужмом котиться вниз. З цієї веселої, теплої копиці раптом хтось почав мене, за ковнір, витягати на світ божий. Він одразу потемнів у моїх очах, коли я опинився перед поблідлою від страху і гніву матір'ю. Ось тепер усі почали дивитися на мене, ніби я з місяця звалився, а хтось уже приніс матері ночовки, що встигли чомусь надколотися. Мати підхопила їх під руку та й не дуже церемонячись потягла мене з ігрища на розправу. Хотів я гайнути кудись навтіки, де перець не росте. Та материна рука наче приросла до моїх обох. Ковнірів, гай гай, куди поділася моя радість, коли я поперед ночовок і матері поплентався додому. Ну, а яке потім було сум'яття? Ви, напевне, здогадуєтеся. Спершу з мене вибивали дурування і примовляли, який я бузовір, опришок, орви голова, харци, скаламот і навіть химород. На таке противне слово я ніяк у душі не міг погодитися. Але й перечити не став, знаючи, що за це можна відхопити зайвого духопелика. Далі мені маминою кус хусткою на два гудзи перев'язали шию, запакували на піч, де парилося просо, і почали опоювати малиновим чаєм, який зовсім був би добрим, аби коло нього, хоч лежала грудочка цукру. На другий день уже було відомо, що чортяка мене не вхопить, бо я вночі ні разу не бихикнув. Тому дід зауважив, що я очей дух і весь удався в нього, а мати сказала, що воглашеного. Після цього ми з дідом перезирнулися, усміхнулися, мати посварилася на мене бровами й кулаком, а бабуня вирішила повести свого безклепкого внука до церкви. Там я мав і покаятися, і набратися розуму, якого все чомусь не вистачало мені. Та я не дуже цим і журився, бо не раз чув, що такого добра бракувало не тільки мені, а й дорослим. І в них теж чогось вискакували клепки, розсихались обручі, губилися ключі від розуму, не варив баняк. У голові літали джмелі, замість місків росла капуста, не родило в черепку, не було. Лою під чуприною розум якось утулявся аж п'яти, і на в'язах стирчала макітра. Отож ранком я вже мало не розкошував. Мати на часинку позичила в сусідів чоботи і, шмаруючи їх березовим дьогтем, заходилася повчати, щоб я в церкві не. Лобурясничав, не шморгав носом, не крутився дзихою, не ловив гав, не перся наперед, не сміявся, не пирхав, не лізь на крилас. І частіше хрестив лоба. Узнавши геть чисто все, чого не можна робити в церкві, я подався на вулицю. То опереджаючи бабусю, то жалишаючись позаду неї, а їй хотілося вести тільки за руку і чого всі жінки забувають, що хлопець є хлопцем. Перед тим, як зайти в церкву, бабуся побожно перегнулася, зробив і я так, але видать, не догодив і схопив саме те слово, якого ще не доказали вчора. У божому храмі страшенно пахло свіжовиробленими виробленими кожухами і розігрітим воском. А в бабинці і в притворах молилися люди, а між ними не зграбився розчепірений титар, якого боялася вся дітвора. Зараз він робив дві роботи збирав коновчаний збір і гасив свічі, губи в нього товсті і капшучисті, дмухне, свічка тільки блим, і вже немає ні вогника, ні обличчя святого за ним. Бабуся перед якимсь темним образом поставила саморобну свічечку і ревно почала молитися доти, поки не згадала, що мені доконче треба показати грізний і страшний суд. Господа нашого Ісуса Христа друге пришестя. Це пришестя було намальовано за бабинцем прямо на дерев'яній стіні. Через те, що з вогкого дерева капало, страшний суд видавався ще страшнішим. На ньому плакали і праведники, і грішники, і чого тільки не було на тому суді. Тут, на веселці, як на гойдалці, власно сидів Христос уседержитель. Під ним чиясь дебела рука важила на шалькових терезах правду і кривду. Обабіч усе держителя на білих хмарах стояли пророки Богородиця та Іван Пречета. Не ще ліворуч був рай, обнесений товстелезним кам'яним муром. Святий Петро вів до райської брами виснажених праведників, а в самому раю вже стояли три бородаті праотці і гурт веселих запорожців. Усі вони були в широких червоних штанях і при зброї на їхніх головах пишались довгі оселеці. А от праворуч починалося справжнє страхіття. Тут юрмилися чорні, наче вони всю зиму кіптюжилися у комині. Чорти і вогнем дихала мерзопакасна пащика змії. До неї, туманіючи від жаху, підходили грішники: п'яниця з барилком горілки, салганистий пан, що наївся м'яса на чужому горі, мельник злодюга з привішеним на шиї журном, суддя хапуга з торбою нечистивих грошей, чернець, що заглядав не у святе письмо, а в гріховні суєти. Якась підмальована, гарно задягнена, але гордовита пані, під нею було написано «Пихам». За нею карлючилися брехуни і донощики з язиками, подібними до копистки, та інша дрібна потерть, що не жила, а тільки хитрувала і гріховодила на землі. Хоча і страшнувато було дивитися на все це людинопадіння, але я таки придивлявся до нього. На моє щастя, тут нікого не було з тих дурноп'ятих, які без соня ж пускалися б у ночовках, і це мене трохи заспокоїло. Михайле, ти ще не в хаті, гримовська трагедіт. Гляди, перепаде нам обом за І Він для чогось поглянув угору, де сонце і блакитні. Розводи змагалися з хмарами. Я ще раз зітхнув це й для себе. І щоб дід пожалів мене безчебітного, та й, думаючи своє, почав витирати ноги у прочовганий жорник, що лежить біля нашого порога. Отут ближче до призьби темні глибка, у якій літує качка. Вона вже й тепер, наслухавшись лебедів, поглядає на свій закоморок, теж почула тепло. Хоча наша качка і однокрила та своєю сміливістю і тямушістю дивує всіх вуличан. Весною, коли повиводяться курчата, вона весь час клопочеться біля чужого виводка. А побачить десь ворону, то також пересварюється з нею та накостирчується одним крилом і шиєю, що чорнокрила дзьобаха зазла каркне і полетить далі шукати здобич. Уміла качка якось і в людях розбиратися. Коли біля нашої хвіртки з'являлася добра людина, ми чули догідливе чи розважливе так-так так. так, так». Ішла славна людина до хати, то і качка хильцем-хильцем супроводила її, не мов би, статечна господиня. Та досить було з'явитися на вулиці лютобровому Дирилю Дмитрофаненку або хитрюзі пустомолотою Хриму Бабенкові, як птиця наголошувалася, починало вибивати ногами сердиту плетеницю і засуджено репетувати ках-ках-ках. Зараза без крила. Завжди ще біля воріт настручувався на неї Митрофаненко, і на перенісі в нього вибивався жировий вузол. Теж має щось проти тебе. Йохрим Бабенко облесно викруглював у посмішці коржасті щоки, розводив довгими руками і, полививши голос, удавано дивувався. Іде, і за якими океанами морями ви таку приінтересну птаху дістали? А ногами, як орудия, поставте її на ступу, то й проса втовче.